Я уважно слухала трансляцію тієї сесії 15-го року, і тоді Андрій Карбовник, депутат ВО «Свобода», а також Ігор Телішевський від «Укропу» говорили про те, що зовсім дивним відбувається чином ця ухвала, і говориться про неї. Карбовник говорив про те, що не можна продавати, давати лише в оренду. Телішевський взагалі казав, а чому ми спочатку говорили про оренду, а тепер говоримо про продаж. Тобто у деяких депутатів, які, можливо, на той час також не мали ще можливості мати помічників, все ж таки виникнули питання. Я коротенько поясню. Насправді, я трошки не згоджуюся з Петром Михайловичем. Якщо хтось там не здатний мати помічників чи не здатний прочитати документи, то не треба туди йти. Тому що все скидувати на Андрія Садового теж якби не до кінця коректно, тому що Андрій Садовий відомий у Львові, ще починаючи з галицьких інвестицій. І якщо не читати документи, які підносить Андрій Садовий, дуже далеко можна заплисти. Що стосується безпосередньо цієї справи? Тобто потрібно зрозуміти дуже насправді просту річ. Виставляється земельна ділянка на аукціон. Чи то на право оренди, чи то на право викупу, на купівлю. Відповідно, кожен інвестор, кожен, хто розглядає теоретично, щоб провадити там бізнес, рахує якийсь свій бізнес-план. Він оцінює цю земельну ділянку, він рахує вартість оренди, яку йому, наприклад, якщо ми говоримо про оренду, він рахує вартість оренди, яку йому буде потрібно кожен рік сплачувати. Він рахує комунікації, скільки треба буде підвести до цієї земельної ділянки. Він рахує кількість коштів, які йому треба буде інвестувати в цей об'єкт, і за скільки швидко він ці кошти поверне. Відповідно, коли ця земельна ділянка апріорі з самого початку виставлялася на аукціон з права оренди, вона була продана цій компанії City Park Львів. Відповідно, всі інші компанії розуміли, що їм треба внести дуже багато коштів для того, щоб підвести комунікації, плюс кошти на інвестицію на будівництво з цього індустріального парку. Ну і, відповідно, так рахували свій індустріальний парк. І тут вони і прорахувалися. Тому що виявилося, що можна після цього дуже легко з міського бюджету, наших грошей, десятки мільйонів гривень підвести туди комунікації. Тож всі інвестори не розуміли, що комусь підведуть там протягом наступних 3 років десь за десятки мільйонів гривень комунікації. Більше того, був зроблений фактично найбільш аферистичний крок – це оця, власне, ухвала про купівлю-продаж. Коли компанія виграла на 30 років право оренди, і потім за 3 місяці вони говорять, ні, ми хочемо купити. Так, хлопці, якщо ви хотіли купити цю земельну ділянку, треба було з самого початку виставляти на аукціон з продажі, і тоді би кожна компанія, яка би йшла, вона розуміла, що вона йде вже не на оренду, вона йде на купівлю цієї земельної ділянки, і ціна цієї купівлі була би не 54 мільйони гривень. Якщо ми проведемо, я дуже коротенько ще, якщо от зараз провести статистику фактично всіх продаж земельних ділянок на території міста Львова, практично жодна не була продана за стартову ціну. А в цьому конкретному випадку стартова нормативна оцінка була 140 мільйонів гривень. Тобто ми можемо зараз, подивлячись на аналогічні ситуації, на аналогічні аукціони, ми можемо стверджувати, що ця ділянка була би продана набагато дорожче, ніж 140 мільйонів гривень. І тоді міський голова, депутатський корпус, взагалі львів'яни могли би говорити про привабливий інвестиційний клімат. Коли би з самого початку прозоро би підготувалися всі документи, прозоро би відбувся аукціон.